2016 році після травми тазу у Олени Вишинської вперше почалися серйозні проблеми зі здоров'ям. Криворізькі лікарі виявили кровотечу з правої нирки і направили молоду жінку на операцію до Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова. Її лікували харківські, київські та тель-авівські медики. Правобічний нефроптоз, макрогематурія та анемія не дають Олені нормально жити. Зараз вона знову мусить їхати на лікування до Ізраїлю і просить криворіжців допомогти зібрати необхідні кошти. Пожертви для відновлення здоров'я Олени Вишинської можна переказати на картку Приватбанку 41 49 49 91 24 83 15 51.